Реформи йдуть? Звичайно, А які? всі підряд. Ну, назвіть хоч одну вашу реформу. Найуспішнішу. Та не світіть. Найуспішніше. Назвіть. Клоун, я тобі скажу. Пане Демчишин, ви плануєте включити ЛЕП в Крим? Хто вас сюди запустив, слухайте? Що ви тут морчите голову? Скажіть, будь ласка. Давайте, виходьте. Давайте, я вам там все розкажу. Там все розкажу. Там все розкажу. Ви там все розкажу. Приходьте. Хлопці, а хто їх тут пускає туди? Що вони туди пускають? Це державна охорона. Серйозно? Я бачу. Кому ви взятки платите, що ви проходите туди далі? Ну, це вільний вхід для громадян. Серйозно? Так.